Україні Зеленський озвучив плани заміни терміна «національна меншина» на «національне сообщество» у законі про нацменшини. Це чекати від того щось доброго? Фокус в тому, що національні сообщества не упоминаються ні в одному із документів ні в Європі, ні в світі. Це така фантазія хитромудра, а от споминаються національні меншини. Це сообщества людей, яким по європейським і світовим законам надлежать виняткові права, льготні, тепличні права. Національна меншина, по суті, сама своїми силами не може повноцінно розвиватися і зберігати свою ідентичність. В Євросоюзі про то говорять многократно, хоча, на жаль, не прослідкували то, що твориться в Україні донині. Ведь подала Україна заяву на вступ у Євросоюз. Но там нацменшинам надлежать особені права, а нацобщества не упоминаються. В Україні вслід за законом у корінних народах, коли в якому всі історичні народи, які проживали на своїй землі, вони суть без українського закону корінними і сконними, а вдруг примітивний закон лишив права бути корінним народом, наприклад, русинів, мадярів, словаків, румунів. А що ви робите? Уви, ясно стало, що тепер треба замінити національні меншини, національні сообщества, за яких ніхто не поминає, і в результаті зламати, перетворити державу на якусь мононаціональну республіку шкіт, в котрій би, уви, не мали другі народи ніяких прав. В принципі, і титульна нація донині не розглядається, тому що, якщо б влада уважала титульну націю, ніколи б не підвищали так тарифи, ціни, ніколи б так не руйнувалася економіка і так далі. А значить, ми розуміємо, предложення в Україні замінити національну меншину національним сообществом є некоє фарисейство. Считайте в Києві, що ми русини то розкусили. Не приймемо ніякої національне сообщество. Ну, як ото приймуть депутати Верховної Ради, уви, вони ся впишуть повторно в число порушників прав і свобод людей.